зважаючи на те, що наші західні партнери переважною більшістю нам передають системи саме протиповітряної оборони, а можливо виключно ці системи замість систем протиракетної оборони, наскільки це нам ускладнює ефективність нашої протидії повітряним цілям? Ну, справа в тому, що засобів протиракетної оборони, тобто, коли ми говоримо про зенітно-ракетні комплекси, які призначені для знищення там літаків, крилатих ракет, вертольотів, то їх вже мало. А коли ми починаємо розмову про протиракетну оборону, то там це просто світовий дефіцит. Країни для розуміння, просто, ну, щоб не брати там цифри будь-які з потолка, щось вигадувати. Приклад Польщі. Польща у 2018 році замовляє за 4,75 мільярди доларів аж 4 зенітно-ракетних комплекс Патріот, які можуть знищувати саме ракети, тобто балістичні ракети, завдяки тому, що це модифікація ПАК-3 з протиракетами МСІ. І лише от буквально декілька тижнів тому вони їх отримали і почали випробування, тобто на сумісність, тому що комплекс зібрався в один, і вони починають їх випробування. Тобто за 4 роки Польща ще навіть не поставила їх на бойове чергування. Тобто країни зараз просто стоять у величезній черзі на такі от протиракетні системи і, ну, витрачають на це просто так астрономічні кошти. Там банально, якщо не помиляюсь, Саудівська Аравія замовила додаткові комплекси ТЕТ, які призначені для знищення балістичних ракет середньої до більшої дальності, і там за одну батарею неповного складу цінник десь 2 мільярди. Ну і ще буквально вчора з'явилася новина про те, що за допомогою застосунку ЄППО, який розробили одесити, вперше збили ракету, це був калібр, збили її із ПЗРК «Ігла». Тобто фактично у наших зенітників є такий собі проміжок часу від того, як звичайні українці зафіксували приліт цієї ракети, передали якісь певні дані, вони до них дійшли і, власне, вже збили цю ціль. Прекрасний прецедент. Як на мене, я думаю, що можна закликати наших українців і далі за допомогою ось таких додатків допомагати нашим військовим. Так, це абсолютно вкрай важливо користуватися, вміти користуватися цим додатком. І якщо дійсно ви бачили якийсь повітряний об'єкт, тим паче крилату ракету чи шахет-36, обов'язково повідомувати завдяки ньому. В чому справа, навіщо він взагалі потрібен? Ну, це ж не для того, щоб просто пересвідчитись в тому, що у людей є смартфони і вони можуть там щось наклацати на ньому. Справа в тому, що радіолокаційні станції, вони якими потужними вони б не були в принципі, але в них ну є просто такі от фізичні обмеження під назвою радіогоризонт. Тобто радар не може дивитися на низьковисотні об'єкти там на сотні кілометрів. Тобто для розуміння, дальність радіогоризонту, ну, середньому там складає умовно 40 кілометрів. Тобто зазвичай навіть менше, тому що є рельєф місцевості. А ракета водночас летить зазвичай там на висоті 50-100 метрів. Це означає те, що будь-який навіть найпотужніший радар може її виявити на дальностях там, ну, приблизно умовно там, давайте 50-57 кілометрів. Все. Тобто, який би радар потужний не був, така от дальність існує. Другий аспект. Російська Федерація, вона, ну, приблизно насправді постійно проводить так звану розвідку і радіотехнічну. І розуміє, де наші радіолокаційні станції знаходяться. І враховуючи те, що ракета ж, наприклад, крилата ракета, чи навіть навіть Шахет-136, вони не летять строго по прямій, строго там із пункту А в пункт Б, а вони летять такими от вейпоінтами, тобто можуть маневрувати під час польоту, то це дозволяє їм обходити радіолокаційні поля, так звані. Тобто проходити так, щоб їх не було помітно на РЛС. І якраз для цих випадках людина, яка, наприклад, бачить, то вона повідомляє і починають саме в те місце, вкрай там усіма засобами починатись просто дивитися більш уважно, там якось щось перенаштовувати і дивитися прямо у потрібний сектор для того, щоб максимально точно заідентифікувати ту ціль. І навіть така справа, що можливо там десь поряд будуть на маршруті цієї цілі, будуть мобільні розрахунки з ПЗРК, і вони вже її деактивують, тобто знищать просто у повітрі. І насправді це от така система, це певне ноу-хау для, ну, у світі. Тобто ніхто до цього таке подібне не робив. Тому дійсно, от якщо є така можливість, то цієї от ЄППО треба користуватися, і якщо є така можливість, то звісно повідомляти. І це дійсно допомагає повітряним силам України.
Ну і наостанок до хороших новин. Не лише Російська Федерація дошкуляє нам своїми дронами, а й у нас є свої розробки. Зокрема, українська компанія презентувала новий безпілотник «Шарк». Ми почали працювати над ним вже після 24 лютого в умовах повномасштабного вторгнення РФ. І менш ніж за півроку «Шарк» уже літав. Подвійна гордість, що це повністю український безпілотник від ідеї до виробництва, йдеться у повідомленні розробників. «Шарк» може вести глибоку розвідку і коригувати американські РСЗВ «Хаймерс». До прикладу, мені згадалося, як після такого масованої атаки дронами 10 жовтня, то відреагували і фонд «Повернись живим», і наше головне управління розвідки обіцяли такі собі сюрпризи, що у нас теж можуть бути безпілотники, які можуть зашкодити Червоній площі. Наскільки у нас потужний ось цей виробничий потенціал, зокрема в напрямках безпілотників? Відносно безпілотників, то абсолютно, тому що це все, ну, почало такий розквіт саме безпілотної тематики, почався в умовах вже АТО, тобто з 2014 року, і величезна кількість компаній, в тому числі Укрспецсистемс, яка, окрім цього Шарку, наприклад, більш відома як розробник ПД-2, тобто доволі потужного дрона, який постійно і вкрай ефективно використовується, ну, вже багато років, і постійно він модернізується і оновлюється. Тобто в Україні створена доволі потужна школа, вже своя власна, саме безпілотних літательних апаратів, які, ну, можливо, там просто перераховувати ті зразки, які дійсно просто працюють на фронті, там, і той же самий ПД-2, там, Фурія, Спектатор, ну, Лелека. Тобто величезна кількість, і вони дійсно працюють. То там немає такого, що хтось там аутсайдер, хтось там перший, на першому місці. Всі вони мають трохи різне призначення і доволі ефективно використовуються. А питання в тому, що створити, наприклад, ну, часто просто в ефірах, там у коментарях на нашому сайті, ну, зустрічаються там думки там від читачів, мовляв, а давайте ми розробимо власне там Шахет 136, ну, називаємо якогось інакше, ну, але це був такий от дрон камікадзе. І, ну, складності його розробити немає. Питання в тому, куди от ці от люди, які пропонують його розробити, вони пропонують їм стріляти. Тобто для нього ціль – це місто. Тобто все. І, ну, це не він же навіть Шахет 136 не використовується для знищення військових об'єктів, тому що, ну, там ситуація наступна: там Шахети 136 вилетіли, там якийсь там, я не знаю, наш командно-штабний пункт, який там на базі там колісної техніки взяв, приїхав на 500 метрів. Все, він вже убезпечений майже. Питання в тому, що такими от дронами камікадзе доволі, якщо ми говоримо про те, що ми просто воюємо за стандартами НАТО, доволі важко знайти для них ціль, окрім, я не знаю, там Белгорода чи Воронежа. Тобто, я не думаю, що Україна буде розробляти такі літакоснаряди, але вірю в те, що Україна буде розробляти повноцінні дрони камікадзе на кшталт, я не знаю, ізраїльських зразків, наприклад, ті ж самі Гарпії, яка доволі схожа візуально на Шахет 136-го, але замість просто атаки за координатами по стаціонарній стілі в ній знаходиться пасивна радіолокаційна головка, яка дозволяє наводитись на РЛС противника, тобто на його зенітно-ракетні комплекси, оглядові радіолокаційні станції і знищувати їх. І це вкрай ефективна, наприклад, просто концепція використання дронів камікадзе і відносно дешева. І я вірю в те, що Україна, ну, дійсно щось подібне розробить і, можливо, навіть у доволі короткі терміни. Пане Олеже, я вам дуже вдячна за таку детальну інформацію, за те, що ви долучилися до нашого етеру. Дякую вам. Буду рада бачити ще в наших наступних етерах. Олег Катков, головний редактор Defense Express, був з нами на прямому зв'язку.